Ну що, два американці. Два ми ремонтували, цей замовляли, ремонтували під ключ, заказували запчастини, відновили запчастини з Америки. Чекали, повністю все по ньому зробили сертифікацію і людині навіть поклали на облік. Цей автомобіль замовив власник собі сам, ми його відрихтували, запчастинки він приніс, значить відфарбували двері, крило, капот відрихтували, бампер передній, все відфарбовано, все зібрано, по безпеці теж допомогли питання повирішувати. Все чітко, все якісно, все комплексно. Майте на увазі, місто Мукачево, робимо багато чого і робимо класно.